надіємося, що у вашій громаді ви будете проводити інформаційну роз'яснювальну роботу серед своїх друзів, серед населення. Ми своїми діями наближаємо перемогу і дякуємо ЗСУ за те, що ми можемо працювати і проводити такі заходи. Створення класу безпеки в нашій школі – це гарна ідея. Ходити до нього, не чіпати, не пересувати, зателефонувати за номером 101. 101 – це служба порятунку. Коли дзвонити в 101, то потрібно повідомити вулицю і не панікувати. Дотримуватись правил безпеки потрібно, щоб ми могли знати, як діяти у тій чи іншій ситуації.